парк вже, скажімо так, віджив трошки своє в плані того, що він морально виснажений, там вже застарілі елементи благоустрою, розбиті сходи, підпірки, лави, відсутній абсолютно пляж, можна сказати, в плані того, що він неякісно зроблений. Питні фонтанчики, які ніби є, але технічна водичка там непридатна для того, щоб їх споживати. Відсутній доступ на окремих входах, наприклад, з вулиці Басівкутської, там погані пандуси, які недоступні, є сходинки, яких, в принципі, могло б не бути. Саме ці проблеми, на думку архітекторів, депутатів Рівнеради, потрібно вирішувати на правому березі Басівкутського водосховища. Це місце на сьогодні є одним із найпопулярніших для відпочинку. Тож такі недоліки міського пляжу та парку, що поруч, вирішили усунути і натомість запропонували оновлену концепцію так званої зеленої зони. Наше бачення – привернути увагу до цієї зони, показати, що то так це вже може виглядати, це не затратно там поставити 10 лежаків, зробити пірс оглядовий. Освітлення, якби це основна зараз проблема, освітлення, стан мощення, це те, що треба базово забезпечити в обов'язковому порядку. Крім облагородження території, концепція парку передбачає створення відпочинкових зон, будування оглядових майданчиків, пірсів, облаштування простору для дітей та активного відпочинку. А от за які кошти будуть реалізовувати задумане, поки не вирішили. Реконструкція такого парку – це не один рік і не два, і можливо навіть не три. Війна закінчиться, буде вже далі пріоритизація, якби міського бюджету. Якусь частину, я думаю, що це в обов'язковому порядку має бути спільно кошт між бізнесом і владою, і, можливо, навіть мешканці, які поруч живуть, могли б теж долучитися. Майбутньому виконавцем робіт готовий виступити Департамент інфраструктури і благоустрою Рівного. Однак про оновлення, якої саме території йдеться, та хто буде її балансоутримувачем, поки говорити рано, оскільки ці питання вирішуватимуться на сесії міськради. Щодо відведення ділянок, як сказала Оксана, це так само тривалий процес. Я думаю, багатьом тут присутнім він відомий, що це і проходження сесій, і точне відведення кордонів, меж приєднання. Ну і Трест, як організація, буде готова їх прийняти на балансоутримання задля подальшого обслуговування даних ділянок. Бо, як кажуть, не просте діло збудувати, а лише не простіше його утримати в належному стані. Тому, надіюся, ми всі докладемо певних зусиль, щоб воно було тою прикрасою нашого міста. Однак до потенційної прикраси міста у рівнян чимало питань. Зокрема, людей цікавить подальша доля самого водосховища, поблизу якого планують облаштувати європейську зону відпочинку. Людей зібрали в кімнаті, поставили телевізор і сказали, будь ласка, дивіться телевізор, тільки ми його включати не будемо. Це приблизно та сама пісня, що ми в парку дивимося на озеро, якому купатися не можна. Так оце з цієї пісні виходить, що ми тепер цю кімнату хочемо вкрасити, але телевізору включати не буде. Це я до того, що спочатку, може, нам треба почистити, а тоді займатися вже. На думку рівнян, якість води у Басовому коті стала погіршуватися з початком будівництва житлових та комерційних приміщень, які розташовані від берега буквально за декілька десятків метрів. Мешканка вулиці Чорновола Анна розповідає, що у будинку напроти Басівкутського озера жила вся її родина. Жінка добре пам'ятає, як почали звинувачувати у погіршенні води саме місцевих. Він сказав, що я скидаю, мій будинок скидає стічні води в Басівку. Так от я хочу наголосити, що в мене центральна каналізація дуже багато років. Не на років 50, якщо не більше, правильно? Так от, а скидають ті, кому дали дозвіл ось тут будуватися. І ще такий момент до вас. Ви сказали, що відновилася екосистема. Формувалася. Так вона, хочу сказати, там не треба формувати екосистему. Вона там була, поки не поприходили і не позабудовували, і не почали скидати непонятно що. Однак, на думку фахівців, управління містобудування, забруднена водойма жодним чином не вплине на облаштування паркової зони та пляжу. Є парк, є водойма. Вони між собою взаємодіють, але не взаємовиключно. Тобто, якщо водойма забруднена, це не означає, що парк не можна використовувати. Можливо, водойма, яка забруднюється, вода, яка потрапляє через плавні з Василова, вона вже настільки забруднена, що не виключивши причину забруднення вище по гирлу цієї річки, ми не можемо забезпечити чисту водойму. На обговоренні концепції облаштування правого берега Басового кута побував і депутат Рівнеради Микола Бляшин. На його думку, цей план розроблений зовсім не для мешканців міста та задоволення їх інтересів. Після цієї заяви серед присутніх виник словесний конфлікт. Давайте відверто говорити про проблеми.
проблему, а не шукати, хто більше винен, хто менше. У нас є фахівці, і наша з вами задача знайти спосіб вирішення. Наразі це спосіб вирішення в одні ворота. Чому? Ну тому що чиї інтереси це реалізовує? Всі, і тих людей, які там будуть мешкати, і тих людей, які використовують. Всі? Тих людей, які там будуть мешкати. Можете всіх? Я сказав всіх, не перекручуйте, будь ласка. Людей, які там будуть мешкати. Я уточнив далі, що так тих людей, які будуть мешкати. На такій ноті і завершилося обговорення оновленої концепції правого берега Басівкутського водосховища. Тож питання, чи слід чекати в наступні роки мешканцям Рівного створення нової зони відпочинку, чи паркова зона і далі буде розбудовуватися, так і залишається відкритим. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.